Вітаю, шановна громада. Вчора я разом зі своїм профільним заступником з питань медицини прийняли участь у адміністративній нараді в центральній районній лікарні. Два основних питання, які ставили ми, це пожвавлення активності з надання хірургічної допомоги. До неї сьогодні включені такі напрямки, як урологічна допомога, гінекологічна, травматологічна. І ми всі знаємо, що маємо проблеми з реалізацією та надання медичних послуг в цих напрямках. Минулого року ми придбали низку обладнання, яке дало змогу нашій лікарні укласти додаткові пакети з Національною службою здоров'я, але треба визнати, що це обладнання або майже не використовувалось, або використовувалось дуже рідко. Тому одне з завдань, яке ми беремо на цей рік для себе, це пожвавлення саме в наданні послуг з зазначеними напрямками. Хотілося б від вас почути також зворотній зв'язок і оцінку діяльності наших лікарів, бо сьогодні м'яч на їхньому боці, ми маємо обладнання, але люди не працюють і ми сьогодні не впевнені, що дехто з них взагалі почне цю роботу. В такому випадку лікарняний заклад буде змушений просто закрити цей напрямок повністю. Як на мене особисто, я не бачу сьогодні лікарню, в якій не надається хірургічна або травматологічна допомога. Тому для мене, як для міського голови і як для мешканця нашої громади, принципове буде те, щоб ці напрямки лишилися. Але тут сьогодні без допомоги громади не обійтись. Ми втратили довіру до наших служб, які я зазначив, і тут сьогодні без залучення зовнішніх експертів, фахівців в ці напрямки навряд чи нам вдасться повернути ту довіру. Я хотів би звернутися до городян з проханням все ж таки за наявності потреб та патології в хірургічних, травматологічних напрямках все ж таки звертатися до нашої лікарні. Ми з наступного тижня забезпечуємо прийом двома травматологами. Один – це людина залучена для консультаційної та операційної допомоги. Вона розпочне прийом з понеділка, як я сказав. Також в нашій лікарні вже відбулися напередодні нового року консультації лікаря-хірурга вищої категорії, професора з достатнім досвідом і довірою, яка склалася до нього. Для того, щоб потрапити на прийом до нього, треба звертатися до свого сімейного лікаря. Сподіваюся, що в такий спосіб ми зможемо з вами все ж таки повернути довіру до медичної допомоги цих напрямків нашої лікарні, і цей компонент залишиться серед пакетів НСЗУ і на 2021 рік. Всім бажаю міцного здоров'я. Додаток до цього відео буде вам запропоновано голосування, в якому я буду просити вас надати оцінку нашим місцевим фахівцям в тих напрямках, що я зазначив. Щасти, гарного дня!